Сьогодні діє розпорядження міського голови щодо проведення контролю за роботою водіїв громадського пасажирського транспорту, а також виконання договірних умов перевізниками в частині. Значить, куриво, розмова по мобільному, естетичний вигляд водія, тобто носіння уніформи, яка затверджена, також взірець рішенням виконавчого комітету, а також санітарний стан автобуса, зовнішній вигляд автобуса і внутрішній вигляд автобуса. Щодня спеціально створена робоча група перевіряє більше 100 одиниць громадського транспорту. У 10-15% фіксують порушення. Актується абсолютно кожен транспортний засіб громадського користування, абсолютно все, чи є порушення, чи нема порушень. Тобто діє щодня не менше 4 групи, оце є акти, які буквально назбируються за один день. Все це фіксується і все це в вигляді інформації письмової поступає міському голові. Відповідно, є міського голови доручення і йде службове розслідування по тих чи інших моментах. Тернополяни можуть також долучитися до перевірки громадського транспорту. Скаржитися, запропонувати зміни в роботі маршрутного таксі чи тролейбусів можна, зателефонувавши в управління транспорту, комунікацій та зв'язку Тернопільської міськради за номером 52 15 14 та на гарячу лінію 15 80.